Добрий вечір. Це сьогодні головне на Суспільному. Стартує щорічний Хмельницький камерфест, міжнародний фестиваль. Що нового і цікавого запропонують виконавці цього року? Про це будемо говорити у Суспільній студії з Тарасом Маликом, художнім керівником Хмельницького академічного симфонічного оркестру. Добрий вечір, пане Тарасе. Добрий вечір. Скажіть, оцей фестиваль, він міжнародний. Він так. Відразу був міжнародний 12 самого років початку. Тому. Самого так, початку. Так, це була головна, одна з головних ідей цього форуму музичного. І так і витримували всі витримували, ці роки. Так, і ну, є кілька таких основних ідей цього фестивалю. По-перше, що він міжнародний. Друге, те, що дуже великий акцент в цьому фестивалі робився на українську музику. І ось уже 12 років нам вдається витримати цей напрям, і в кожному з цих 12 фестивалів звучала українська музика. Більше того, один з концертів фестивалю був авторським концертом українського, це умова. Так, українського сучасного композитора за безпосередньої його участі, чи в якості музиканта, чи за його присутності в залі. І завдяки цій такій ідеї нам вдалося привести в місто, за весь цей час місто наше відвідали і Мирослав Скорик, і Віктор Камінський, Ігор Щербаков, Богдана Фроляк. Тобто величезна кількість, цвіт української композиторської школи. На минулих камерфестах був хоровий спів, був вокал. Цього так. року теж буде? Цього року, якщо брати масштабні, такі, наймасштабнішим проєктом цього фестивалю буде опера «Запорожжя за Дунаєм», яку виконає академічний ансамбль пісні «Танцю козаки Поділля», і де залучені кращі солісти філармонії, є кілька запрошених також солістів зі Львова. Аранжування для складу оркестру «Козаків Поділля» зробив Олександр Якубов. Цей проєкт був дуже успішно реалізований в Меджибожі, в музеї. На День Незалежності. Так, так. І зараз цю оперу виконаємо в Хмельницькому в рамках фестивалю, також в Кам'янці-Подільському до Дня козацтва. Ви сказали, в Кам'янці буде. Ще в яких містах будуть виступати учасники? Також ми ще підключили місто Славуту, там виступить камерний оркестр спільно. Солістами цього концерту будуть музиканти з міста Києва, це солісти Київського національного симфонічного оркестру Олександра Васильєва і Дмитро Ульянов, це скрипка і перкусія. Дуже цікавий такий дует, вони виступали вже у нас в Хмельницькому як дует, а зараз виступлять спільно з камерним оркестром. Ну, насправді, хотілося би зробити фестиваль в кожному більш-менш такому. Так, містечку області, але не завжди зали відповідають тим вимогам. І акустичні. І акустично, і обладнання, і температурні якісь. Тобто, от Кам'янець-Подільський і Славута у нас на даний момент це найкраще. Про репертуар. Класичні твори. Ну, такі академічні, назвемо їх, і українське музичне мистецтво. Як його зробити, показати слухачеві, глядачеві, щоб воно було і сучасним, і в той же час, щоб музиканти показали свою академічну майстерність? Це вдається? Ну, ви знаєте, так, в фестивалі, коли плануємо, хочеться, щоб були представлені різноманітні жанри і напрямки музичного мистецтва, щоб це була українська музика, щоб там була якась барокова музика, щоб оперний напрям, або ораторія, щось таке хорове, або джаз. І джаз так, теж, тобто так? У нас так буде квартет саксофоністів Київської національної філармонії, які приїдуть з такою джазовою програмою. Тобто хочеться, щоб кожен поціновувач музики, різних стилів і напрямів музики міг знайти щось своє і щоб відвідав наш цей мистецький захід. Такий захід. Так.
Що полюбляють хмельничани найбільше? Ну, така загальна аудиторія. Не музиканти, не викладачі музичного училища. Я вам, якщо брати по інструментах, тут можна дуже так безсумнівно сказати, що це гітара-саксофон. Тобто, якщо от недаремно тут в цьому фестивалі є і вечір саксофонової музики, і вечір гітарної музики, тому що це гарантовано, що буде величезна кількість людей, буде зацікавлення, буде резонанс. Ну, і це й не дивно, бо це такі інструменти, які дуже близькі пересічному слухачеві. Але є все ж таки такі категорії людей, які є люди, які люблять орган. І от я знаю людей, які приходять, найчастіше їх можна побачити на органних концертах, їм просто подобається цей інструмент. Буде орган у нас. Приходять. В цьому буде орган, до речі, в концерті Ірини Олексійчук. Там якраз це буде її. Наша. Так, так, так. Це наша композиторка. І там буде Наталія Молдаван виконувати її твір спільно з Анною Поповою. Скільки концертів буде протягом цього фестивалю? 12 концертів. Які концерти ви б радили обов'язково відвідати? Ну, я би радив, звісно, відвідати всі концерти. 12, не так багато. Вони, так, це не так багато і так далі. Але все ж таки тут дуже залежить від того, хто що любить. І якось, знаєте, про смаки не сперечаються. І як я вже розповідав, що є люди, які люблять джаз, вони можуть прийти з задоволенням послухати київський квартет саксофоністів. Це прекрасні музиканти, які прекрасно володіють інструментами. Це отримують величезне насолоду. Хто любить оперу, можуть послухати «Запорожця за Дунаєм». Хто любить симфонічну музику, це і концерт 15 жовтня. Диригувати оркестром, я, до речі, не говорив, буде наш гість з Туреччини Несрін Байрам-Огуларі. Дійсно знаний і маститий диригент, який працює по всьому світі, який вчився і в Болгарії, і в Туреччині, працює в Німеччині. Це серед тих, що я казала, титулований. Так, так, це дуже титулований диригент. Це для нас величезне досягнення, що він до нас приїде. Також концерт закриття. Ну, ви говорили за струнний оркестр. Камерний оркестр. Це концерт 23 жовтня. Це камерний оркестр. Солістами будуть музиканти з Києва. Скрипка, вібрафон. Також тут складно щось виокремити. Тобто тут потрібно подивитися і вибрати собі до душі що кому ближче, і просто прийти і послухати, відпочити. Завершувати фестиваль буде концерт, в якому буде брати участь Академічний симфонічний оркестр. Диригувати буде Олександр Драган. Солісткою вечора буде відома українська гобоїстка, яка зараз працює у Львові. Вона є солісткою Львівської національної філармонії, Уляна Макеєва. Виконає концерт Ріхарда Штрауса для гобоя. Такий не часто можна почути саме цей концерт на концертних майданчиках. І тому я би рекомендував всіх, хто люблять симфонічну музику, хто любить гобой. Це такий доволі екзотичний інструмент. Такий цікавий дуже. Так, тому не часто він звучить. Так. Дякую вам за розмову.